його арештували, його там вони і арештували. І засудили на 10 років. Він не признавався, він казав, що він скривався від армії, ніде він не був, бо нічого при ньому не було. Як там було, то він, то одним словом, то не було стрілянини ніякої, він зайшов там хорий. І таке в нас усі, хто куди, мене арештували в Тернопільщині. Родину вислали в 47-му році і вислали у тайгу, не у місто. Якщо б в місто, то ще б були живі інакше. То було в тайзі, де не було ні заводів, ні производства. Скинули у тайгу на погибель. Там тільки ліс, сніг і все. Ніхто не приймав, люди помирали. Хто що мав. У лісі давали собі ради самі. Палили вогонь, грілися і розповзався, хто куди міг, кого, хто втікав, того кого в тюрму садили, а кого далі вертали, хто куди. Ну, одним словом, там було дуже важко, і там вони жили в тій тайзі, доки не аж до 61-го року.